вітання усім телеглядачам. В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. А говоримо ми сьогодні про нову транспортну мережу. Які зміни відчув Хмельницький? Говоримо ми сьогодні з нашими гостями. Отож, знайомтесь. В нашій студії Сергій Шепарів, виконуючий обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Хмельницької міської ради. Вітаю. Та Андрій Бондаренко, заступник Хмельницького міського голови. Доброго дня. Отож, зразу перейдемо до теми. Ми схему руху за новою транспортною мережею почалась функціонувати з 27 грудня. Але останні зміни взагалі у цю систему вносились 26-го. Які зміни в останній момент вносились і чому? Прошу. Я хочу сказати, що це не останні зміни, які будуть вноситися в маршрутну мережу. Ми зараз збираємо думку хмельничан. Будемо враховувати всі побажання. Ми і очікували з самого початку, що з самого першого дня не вдасться створити ідеальну транспортну мережу. І це, в принципі, нормально. І ще декілька місяців ми її будемо відпрацьовувати. Ви бачите, що навіть ввечері перед введенням нової транспортної мережі ми десь зрозуміли, що треба ще внести деякі корективи. Ну, це, зокрема, 58-й маршрут великий пустити на Озерно, продовжити 54-й маршрут до Дачі Електроніки, 23-й продовжити до керамзитового заводу, 23-й до Шаровечки, 56-й, 57-й автобуси, які ми планували, що будуть ходити з Гречан до першої автостанції і з Гречан до Дубова, ми пустили по два тролейбуси, так як не могли туди знайти перевізника. 22-й ми залишили на Львівському шосе, хоча планували, що він має працювати по Тернопільській і по Інститутській. От, навіть ці дні, які ми зараз працюємо, ну, ми бачимо, що зміни ще будуть, ще буде коригуватися транспортна мережа, тому ми прислуховуємося до кожної поради хмельничан, ми моніторимо всі скарги, ми моніторимо всі дописи і коментарі в Фейсбуці, тобто це все акумулюється і, ну, воно просто так не пройде, ми якби будемо в подальшому враховувати. Нас орієнтовно на кінець лютого планується провести конкурси по тим маршрутам, по яким не відбулися конкурси, і до того моменту ми ще будемо коригувати, можливо, транспортну мережу. Ви сказали про те, що все ж таки збираєте скарги і пропозиції хмельничан. Якщо це не соцмережі, де ще можна розмістити свої пропозиції? На гарячу лінію управління транспорту, на гарячу лінію міської ради, до мене в приймальню. Ну, насправді можна просто письмові писати пропозиції, письмові скарги, ми також їх розглядаємо. Електронні звернення ми також розглядаємо. Тобто шляхів, як донести до нас інформацію, насправді безліч. Дякую, пане Сергій. Ви що ж з приводу останніх змін? Ну, дійсно, останні зміни пройшли в останній день, тому що, по суті, коли ми провели конкурси з перевезення пасажирів на автобусних маршрутах, з 22 конкурсів ми провели успішно лише 15 конкурсів, з яких 7 було укладено в подальшому укладені договори на 1 рік, решта на 5 років. І основна проблема тому, в чому ми вносили зміни, це забезпечення пасажирських перевезень. Тому що були не закриті ті маршрути, які, ну, по суті, вони сполучали віддалені мікрорайони міста з безпосередньо центральної частини міста. Під час пошуку безпосередньо тимчасового перевізника, тому що відповідна робота проводила, щоб закрити тимчасовими перевізниками всі маршрути, і щоб в Новий рік ми вийшли без колапсу, що в нас якийсь мікрорайон не закритий взагалі громадським транспортом, проводилась робота і проводилось коригування дійсно маршрутів. Крім того, постійно на сьогоднішній день дійсно на телефон управління транспорту поступають дзвінки, на електронні адреси поступають звернення мешканців міста щодо усконалення транспортної мережі, щодо забезпечення транспортної мережі певних мікрорайонів. І тому корективи дійсно були внесені в останній день для того, щоб ми максимально забезпечили все місто громадським транспортом. Так, є збої,
Є ще питання на відпрацьованих графіків, питання дане пов'язане в зв'язку з тим, що додавались деякі нові маршрути, скасовані старі маршрути, з'явилися, тобто помінялися на маршрутах перевізники, відповідно водії також помінялися. І наразі йде відпрацювання графіків, тому збої йдуть, і вони, ми їх очікуємо ще протягом 2 місяців для того, щоб в подальшому ми повністю відпрацювали належним чином графіки, і вони були повністю доведені до населення міста. Дякую, пане Сергій. Про те, що потребує вдосконалення, ми поговоримо у цій студії після того, як побачимо сюжет. Наші журналісти також протестували нову транспортну мережу Хмельницького. Прошу. Без штовханини та тисняви їздять громадським транспортом жителі мікрорайону Дубове. Після впровадження оновленої транспортної мережі разом із 30-ю маршруткою ходить великий комфортабельний автобус із номером 30А. 30-ка звертається коло дамби, а ми звертаємося коло бившого кирпічного заводу. Багато людей за сьогодні вже провезли? Особо ні. Ще не знають? Ще не знають, куди їхати. Тепер на маршруті сполученням Дубове-Озерна замість 6 тридцяток курсуватимуть 16 машин. 6 з них – це великі автобуси. В тому проблема, що бус маленький, людей багато, просто не відповідала кількість пасажирів до транспортного цього автобуса. А тепер буде ця проблема вирішена. Сьогодні у перший свій рейс вийшов і автобус номер 8. Поки що цей маршрут не надто популярний, каже водій Валерій Яцуник. Їздять, да? Ну, питають трошки колотнечину, так як обично, нове все треба накатувати. З Раково починаємо Озерна, звісно, через центр, а часто через 20 хвилин, 6 машин на маршруті. Щоб дістатися до Раківського кладовища, хмельничанам більше не доведеться йти пішки понад кілометр від останньої зупинки. Тепер туди доїжджає 32-га маршрутівка. Раніше їздили тільки на вихідні дні, а зараз нам вроді би сказали, що будемо їздити і в будь-які. А якщо одна людина, ви не відмовляєтесь їх відвозити? Не відмовляємо. Продовжено і 43-й маршрут. Він буде курсувати до керамзитового заводу на Шаровечці. 54-й ходитиме до вулиці Малиницької. Разом з 22-м автобусом їздитиме новий 58-й. А от перший і 41-й маршрути ліквідували. Змінену схему руху міських автобусних та тролейбусних маршрутів можна побачити на транспортних засобах, у центрі надання адміністративних послуг або ж завантажити через інтернет. Для зручності користування оновленою транспортною мережею всі маршрутівки упродовж січня планують обладнати GPS-трекерами. Пане Сергій, я знаю, що ви особисто зараз перевіряєте, як все ж таки функціонують маршрути, як зараз діє нова транспортна мережа. Що ви можете сказати з недоліків, а потім повернемося до тих, про які говорить хмельничан? Ну, почнемо, якщо почати з недоліків, це дійсно є робота, яка надалі залежить від перевізників, від управління, це спільна робота щодо вдосконалення графіків. Це саме основний недолік, який на сьогоднішній день є. Саме основна проблема в тому, що ми запровадили всі автобусні маршрути, на сьогоднішній день у нас вже працюють в звичайному режимі руху. Відповідно, це теж вносить корективи безпосередньо в графіки. Що передбачає собою звичайний режим руху? Це передбачається, що автобусні маршрути, які будуть працювати, які працюють на маршрутах, вони повинні зупинятися на всіх зупинках громадського транспорту, повністю, які прописані безпосередньо по паспорту маршруту. От давайте зробимо паузу. Це... І в мене питання до вас обох з приводу зупинок. В цій студії вже неодноразово ми презентували мережу, і від вас лунали те, що від того часу, коли все ж таки нова транспортна мережа буде функціонувати, вирішиться і питання з тим, що водії не доїжджають до кінцевих зупинок, чи там висаджують людей раніше. Ну, от що це має вирішитись. Але ми вже зараз бачимо в соцмережах, і ви також свідки того, що люди знов скаржаться. Зокрема, на 25-й маршрут, на 24-й. Так, я вам скажу, коли ми інспектували роботу транспорту з Сергієм Валерійовичем зранку і вдень, ми жодних збоїв в графіках не бачили. Всі маршрути, так як по мережі було передбачено, всі транспортні засоби були на лініях. Там, де були раніше проблемні маршрути, 50-й, там 39-й,
30-й, тобто всі працювали по графіку, збоїв не було, хвилина-хвилина. Проблеми почалися ввечері, позавчора ввечері, коли частина перевізників з'їхала з маршрутів, відверто кажучи. Вчора не в такому обсязі, як позавчора, але проблема повторилася. Сьогодні ми знову ж таки збирали перевізників. Ця проблема, вона насправді більше викликана специфікою передноворічних днів, тому що більше людей їздить. Відповідно, перевізники працювали за звичайними графіками. Зараз ми сьогодні з ними відпрацювали графіки на святкові дні. Тобто сьогодні, завтра транспорт буде працювати довше, буде більше машин, буде і тролейбуса більше, і автобусів більше. Тобто тих проблем в такому обсязі, як вони були вчора, позавчора, їх сьогодні і завтра, ми сподіваємося, не буде. А з першого числа? З першого числа транспорт буде працювати якби не в повному режимі, тому що святкові дні, дні такі не занадто активні. Наприклад, з 1 по 10 буде працювати менше великогабаритних автобусів, тому що в тому не буде необхідності. З 10 числа далі буде все вже працювати згідно затверджених графіків. Я ще додатково додам. Основна проблема в чому? В нас розроблені графіки по той кількості водіїв, які в нас є на транспортних засобах. Тому що є режим праці відпочинку водіїв. Графіки загально по всіх маршрутах розроблялися управлінням. Вони розроблялися від 5 або 6 години до 10 години вечора. Це основний піковий період, який необхідний для забезпечення пасажирських перевезень. Відповідно, чому на ці дні були збої, тому що по суті, водії свою норму вичерпали, вони відпрацювали повністю після 10-ї години, враховуючи той фактор, що на сьогоднішній день дійсно пасажири і прогулюються по центральній частині міста, де яскрава новорічна ялинка. І після 10-ї години в нас дійсно виникли питання протягом вчорашнього, позавчорашнього дня щодо забрати пасажира і розвести по своїх напрямках. Дійсно, ми сьогодні відпрацювали з перевізниками. Наразі сьогодні і завтра транспорт буде працювати максимально до 22:30, тому що з 11 години в нас вже буде змінено графік нічних тролейбусів, тобі ж нічні тролейбуси, які на сьогоднішній день також працюють, вони почнуть роботу свою не в звичному режимі з 12 години, а почнуть роботу свою з 11 години. Це також пов'язано для того, щоб максимально забезпечити пасажирські перевезення. Ну і по святкових днях дійсно по транспортах великогабаритних проблеми є, тому що всі ми розуміємо, що транспорт працював, він повинен мати за що заправитися, мати за що взагалі курсувати. На вихідні святкові дні в нас забезпечені безпосередньо 1 числа, далі 6 і 7 числа в нас забезпечено 50% випуску транспортних засобів. З перевізниками ми максимально проговорили всі ці питання. Ну, відповідно, ми будемо ще тримати на контролі. Але все ж таки, з приводу графіку, що не може дістатись додому, більш за все, принаймні в соціальних мережах, говорили жителі мікрорайону Гречани. І дуже багато скарг на те, що після 21-ї години просто неможливо було доїхати. Ну, по мікрорайону Гречани сьогодні, після сьогоднішньої наради, ми зобов'язали директора комунального підприємства «Електротранс» саме перше забезпечити після 10-ї години ще два рейси на мікрорайон Гречани тролейбусних. Тобто будуть додатково? Так. І так само автобуси додатково буде, і двойка буде, і ми перевезли, великогабаритна двойка вийшла на маршрути вечір. Тобто ми цю проблему розвантажимо, дійсно, ми бачили порожнічні проблеми, рожнічного ми сьогодні вже якби відпрацювали, ми ще 4 додаткових машини туди поставили надійні, да, щоб максимально вивезти мешканців Рожичне. Питання вони завжди будуть з'являтися. Чому? Тому що протягом року, по суті, ми навіть більше півтора року ми працювали над розробленням нової транспортної мережі. Люди долучалися, багато було пропозицій, але це все була теорія. Ми теоретично все вивчали. Ми вивчали пасажиропоток, ми вивчали по кількості посадочних місць в транспортному засобі, таким чином ми забезпечили. Відповідно, з 27 числа в нас пішла практика. Ми запустили транспортну мережу
і почали бачити, вже як себе реалізовує безпосередньо теорія. Всі зміни, які ми от зараз от, також проводимо роботу щодо збору інформації, щодо доцільності маршрутів, щодо рентабельності зміни даних маршрутів, всі ці зміни ми зараз аналізуємо і роботу ми ще проводимо. 2018 рік передбачає собою, безпосередньо як для себе, для управління ми ставимо 2018 рік максимально забезпечити якісні пасажирські перевезення в місті. Це добре, але є такий один момент. Люди скаржились, по-перше, на те, що дуже погана була проінформованість. Нові маршрути почали діяти, але дуже багато людей про це не знало. Це по-перше. По-друге, ми тут, якщо ми будемо удосконалювати цю мережу і надалі, це, звісно, добре, але все ж таки швидко інформувати, адже ми по факту говоримо про те, що люди зараз не впевнені в тому, як буде ходити транспорт вже там завтра, післязавтра і через місяць. Як ви збираєтесь це робити так, щоб це було максимально комфортно? Зрозуміло, що ми маємо отримувати зворотню реакцію від самого користувача транспортом, так, але як ви це будете в життя втілювати? Ну, звичайно, що тут більше всього залежить в нашій співпраці з засобами масової інформації. Ми постійно перед Новим роком, останній місяць, ходили на ефіри всіх каналів, тобто ми розказували людям. Звичайно, що це наша і наша комунальна газета «Проскурів», і наше комунальне телебачення, і інші телебачення, в тому числі і ТРК «Поділля Центр». Ми практично через понеділок, я буваю у вас на ефірі, постійно якби, інформуємо громадян. Це і сайт міської ради, це і соціальні мережі. Але ж у вас є такий гарний інструмент, як сам транспорт. Чи можливо так, там налагодити? І сам транспорт. Ми розробили тимчасову таку маршрутну мережу. Вона якби вже на сьогоднішній день навіть не повністю актуальна, тому що ми вносили зміни. Але ми їх роздали по кожному транспортному засобу. В транспортних засобах можна взяти цю схемку, можна в ЦНАПі взяти цю схемку на Соборній 16. Тобто максимально всіма шляхами, які нам доступні, ми інформуємо громадян. Давайте повернемося також до проблемних питань, які виділяють все ж таки хмельничани, ліс і не тільки. Лісові Гринівці, що вирішили? Лісові Гринівці – це не є місто Хмельницьке. Маршрути, які обслуговує місто Хмельницьке, вони не мають виходити за межі населеного пункту, тобто місто Хмельницьке. Це чітко прописано законом. Район запровадив свій маршрут. Він їде в центр Хмельницького. Взагалі, по правилам, приміський маршрут він має їхати від села, від кінцевої, і до якоїсь автостанції. Ми пішли на зустріч мешканцям лісових Гринівців, погодили зупинки по місту. Щоб тобто мешканці... На третій автостанції. Та ще проблеми з 21-м маршрутом. Люди просто кричать і хочуть повернути його все ж таки на Озерну. Що ви думаєте з цього? 22-й маршрут. 22-й. Так, так. Він раніше їхав на Озерну, а тепер тільки на автостанцію. Ну, річ в тому, що 22-й, чому ми змінили, тому що, само собою, питання витікає, на 30-му автобусному маршруті ми додали великогабаритний транспорт. Це, по суті, та ж сама кількість транспортних засобів великих. І повністю дубляж вулиці Зарічанської, далі Староконстантинського шосе, проспекту Міра і Панаса Мирному двома транспортними засобами великогабаритними, воно недоцільно. Тому і була така пропозиція щодо зміни 22-го автобусного маршруту, який вже починаючи з вулиці Свободи повністю дублює 30-й автобусний маршрут. Він заїжджає в нас на автостанцію номер 1. Наразі для забезпечення мешканців Озерної додатково для зручності ми запустили 58-й автобусний маршрут, який сполучає мікрорайон Озерна з південно-західною частиною нашого міста. Ну і так само восьмий маршрут. Крім того, восьмий автобусний маршрут наразі дійсно працює тільки один великогабаритний автобус, проте даний маршрут він передбачає 6 великогабаритних автобусів. І це йде просто економічна і цільова складова для того, щоб запровадження або зміни автобусних маршрутів. По суті, в нас 30-й автобус, він повністю дублює 22-й автобусний маршрут. Ну, на сьогоднішній день Озерне, сміливо можу сказати, що вона найкраще забезпечена транспортом, тому що ми виїжджаємо туди по ранкам, в час пік, позавчора ми стояли весь час пік на кінцевій зупинці
Озерні, тобто автобус, тролейбус, маршрутка одна за одним йшли, люди взагалі не стояли на зупинці, люди виїжджали. А мікрорайони Дубово і Раково? Мікрорайони Дубово, по-перше, варто сказати про 30-й маршрут. 30-й маршрут – це був самий проблемний в минулому році, ви це знаєте. Ми там фактично вдвічі збільшили кількість транспорту, пустили туди великі автобуси. Тобто Дубово вивозиться. До того ж, ми в Дубово ще пустили 57-й тролейбус, там працює два тролейбуса. Сполучення через центр з мікрорайоном Гречани. Коли відбудеться конкурс, ми плануємо, що туди підуть також великогабаритні автобуси. По Раково вранці, в день ми проблем не побачили. Ввечері дійсно були проблеми вчора, позавчора. Ми сьогодні з перевізниками ці всі питання опрацювали, домовилися по вечірнім графікам руху, щоб і тролейбус, і автобус максимально на Раково ввечері людей вивозили. Там пружично. Пророжично, я вже казав, ми побачили там проблему, ми додали чотири транспортні засоби. На 27-й і на 18-й. На 40-й. 27-й і 40-й по дві транспортні засоби ми додали. По суті, сьогодні сам безпосередньо відслідковував, з мікрорайону Рожично вивіз пасажирів, здійснився в повному обсязі, люди на зупинках не стояли нормально. По мікрорайону Темп, суттєвих проблем також немає. Чому? Тому що, по суті, і 21-й маршрут добре працює, 46-й маршрут добре працює. Знову ж, додатково 56-й тролейбусний маршрут, який сполучає автостанцію номер 1 з мікрорайоном Гречани. Таких проблем суттєвих не було. Єдине, по всіх мікрорайонах, це дійсно... На протязі вчорашнього, позавчорашнього дня ми побачили мікрорайон Рожичний. Там ми додали, відповідно, зреагували, додали дві транспортних засоби на маршрути. І по ранішніх рейсах ми працювали по всіх мікрорайонах, по Гречанах ми працювали, виїжджали на дачні масиви, на електроніка, на дальні Гречани ми працювали, дивилися. Умови конкурсу ті, які ми поставили перед перевізниками, кількість транспортних засобів – ще передбачається. Я ще хочу додати, що деякі перевізники, ми з ними поукладали договір лише на рік. Чому? Тому що в інвестиційних зобов'язаннях вони повинні придбати... Технічний стан. Ні, вони повинні придбати автобуси більш високого класу для пасажирів міськості. Тому є певні вимоги, чому я і кажу, що 2018 рік він ще буде таким вирішальним в загальній проблемі. І по пасажиропотоку, дійсно, всі мікрорайони на сьогоднішній день, і також книжки всі, там додатковий автобусний маршрут, забезпечені максимально. Добре, а тепер все ж таки давайте про технічний стан. Дуже багато людей сподівалося, що все ж таки після таких стількох конкурсів і змін технічний стан стане краще, але вже зараз бачимо, що не все так досконало. Щось досконало, щось не досконало. Мешканці Хмельницького побачили більше великогабаритних автобусів, яких в місті не було. Вони зараз запрацювали, вони реально вивозять людей. В них їздити набагато комфортніше, хоча і це для перевізника дуже дорого, тому що собівартість проїзду в великому автобусі вдвічі більше, ніж в маршрутці. Крім того, ми ж з 22 конкурсів, тільки по 7 конкурсів уклали договори на 5 років. По 8... Про що і мова? Да. Ці зараз транспортні засоби, які все ж таки технічно не до кінця оснащені і бажають бути кращими, вони будуть замінюватись на протязі року? Ця вимога стоїть перед перевізниками? Так, я вам більше скажу. На цей конкурс, який ми провели, ми не допустили жодного переобладнаного транспортного засобу. Жодний перевізник з переобладними транспортними засобами на конкурс навіть не був допущений. Тобто ми можемо сміливо говорити, що жодного переобладнаного вже немає. На тих маршрутів, по яких пройшли конкурси і укладені договори, там немає жодного переобладнаного. То, що стосується тимчасових маршрутів, там їздять ще переобладнані. Це 15 маршрутів. Так, але в нас по умовам конкурсу, я нагадаю, що в нас наприкінці лютого заплановано конкурс, транспортні засоби переобладнані також допускатися не будуть, тому що це забороняє закон. Добре, давайте ще поговоримо про таку складову, як все ж таки водій.
оскільки водії не найкраще відгукуються, знову ж таки, про нову транспортну систему. І ми бачимо багато коментарів навіть у соцмережах, що, по-перше, грубіянять, по-друге, відкрито говорять про те, що от один з коментарів я зачитаю. Нова транспортна мережа дуже сподобалась, як я читав про неї. Але в реальності, як вчора, так і сьогодні, водії маршруток транспорту нехтують нею. Так вже два дні я не можу побачити маршрут 24 на зупинці будівельник, які мають їздити кожні 6 хвилин. Тому що вони зупиняються на кінцевій книжці, всі далі не їдуть. Я запитав про це у водіїв, на що вони сказали, що в них забастовка, а потім сказали, що їм дали розпорядження, щоб їздив кожен третій лише. Це має свіду до... Це Аліса працювала. Ще тепер 25-й, там також були скарги на водіїв, то що просто говорять про те, що не будуть їздити там, не будуть їздити по графіку, і про те, що їм, в принципі, невигідно. Невигідно зараз, я можу сказати, що практично всім, тому що накатуються нові маршрути, накатуються змінені маршрути. Звичайно, що перевізники зараз працюють в збиток, поки вони не накатають маршрути, особливо нові і особливо змінені маршрути. Наприклад, 31-й дуже гарний маршрут, який ми запустили до трьох медведів на Озерне, він поки ходить порожній через непроінформованість, але там буде багато пасажирів. Сьогодні він збитковий, завтра він буде прибутковий. Тобто це період, який треба пережити. Да, але існує система. Тобто є директора підприємств, перевізники, да? Є громадські обговорення, є ті майданчики, де ці питання вирішуються. Але водій і пасажир, навіщо там оцей лишній, можна так сказати, негатив? Да? Чому водії деколи просто невічливо говорять і про нові перевезення, і про те, що там можуть сказати, о, подивитись, завтра і того не буде. Відразу можна я прокоментую, Андрій? В чому питання? Є, зрозумійте, на сьогоднішній день пройшов конкурс, в нас є дуже багато задоволених, дуже багато незадоволених. Ніхто про це не спорить. Є задоволені і незадоволені. Є дійсно водії, чому ми, які пройшли, не пройшли конкурс. Відповідно, на сьогоднішній день дуже з багатьома укладені тимчасові договори. Є деякі водії, які працювали на своєму власному транспортному засобі. Проте, за інформацією, яка була подана за сервісним центром Національної поліції, його транспортний засіб був переобладнаний. Відповідно, він був недопущений транспорт. Для того, щоб не залишитися без роботи, водії сідають до іншої машини і працюють. Відповідно, це наша така характеристика, наш менталітет, що людина повинна комусь розказати про свої негаразди. Розумієте? Є такі питання, з цими питаннями ми працюємо, ми постійно проводимо роботу і взагалі ми з роботою нової транспортної мережі ми плануємо взагалі на рівні міської ради створити комісію, яка буде щомісяця проводити збори по всіх проблемних питаннях, які виникали протягом місяця, тому що в нас є умови конкурсу, які передбачають розірвання договору, дуже багато таких нюансів. Робота з водіями проводиться. Дійсно трапляються випадки, коли всіх не навчиш. Так же само, як в школі є відмінники, є ті, які погано вчаться. Максимально ще питання, коли не буде конфлікту між водіями і пасажирами, це, скоріше всього, тоді, коли ми перейдемо на електронний квиток. Що ми перед собою також бачимо, і ми зараз вивчаємо це питання. Тому що саме основне, щоб водій займався своєю роботою, пасажир займався своїми обов'язками і правами. Коли водій буде працювати на маршруті, якщо його не буде цікавити, якої категорії пасажир зайшов, яка вартість проїзду. До речі, про соціальні перевезення також вони зазнали змін. Так, дійсно, так звані соціальні маршрути, які раніше працювали, вони вже не є так званими соціальними маршрутами, це є загальні маршрути. Насправді їх було і не так багато, але люди, особливо пенсіонери, звикли їми користуватися. Насправді, якби таке поняття, як соціальний маршрут, воно не передбачене законодавством. Замість того, ми запровадили зараз часткове відшкодування перевізникам за пільгових пасажирів.
два місця в маленькому автобусі, три місця в середньому і п'ять місць в великому автобусі. Враховуючи от ці, якби, цей наш порядок, ми здійснюємо відшкодування перевізникам. Але при сьогоднішньому бюджеті ми можемо відшкодувати лише четверту частину навіть того, що я назвав – 5, 3 і 2 місця. Ми бачимо, да, що дуже зараз багато скарг щодо пільгових перевезень. Ми це також кожен день з перевізниками відпрацьовуємо. Я єдине, що хотів би звернутися до хмельничан, до пільгових категорій населення, попросити мінімально користуватися громадським транспортом в години пік. Щоб перевізник, якби, в години пік міг заробити більше на платному пасажирі, а не в години пік перевозити пільговиків. І таким чином це питання можна закрити. Я вам більше скажу, якщо взяти загальну міськість тих от маршрутів, які ходили так звані соціальні, вони там по одному, по два рейси робили, то якщо взяти зараз всю мережу і кількість пільгових місць 5, 4 і 2, це в рази перевищує ту можливість перевезення пільгових категорій, ніж це було на соціальних автобусах. Але просто тобто цього пільговиків треба, буде треба, більше да, тепер можливості? Да, для ну, цього так, треба так. Просто звикнути. Да, це не просто. Ще пройдуть 1-2 місяці, поки хмельничани до того звикнуть. Але ця проблема поступово вона вирішиться. Добре, наступне питання. Коли ми дочекаємося обіцяну GPS-навігацію, щоб можна було відслідковувати онлайн швидко маршрути? Так, дійсно, міська рада вже підписала договір з Житомирською організацією «Дозор» на впровадження GPS-навігації. Найближчими днями, можливо, навіть перших числах, друге, третє число, вже будуть підписані договори. Зараз ми на екрані бачимо, режисери вивели те, що ми маємо на сьогодні з GPS-навігацією, і ми можемо бачити, що там буквально декілька тролейбусів, декілька маршрутних перевізників, і ось, і це все. І, до речі, дуже незручно, оскільки тролейбус 7, до прикладу, їх на маршруті більше, а з GPS-навігацією оснащений тільки один. Як так сталося взагалі, що в нас було більше раніше GPS-навігованих тролейбусів, а тепер стало менше? У нас не було єдиної системи GPS-навігації. У електротранса була своя система, у ребутранса була своя, у фобмішн була своя. Зараз ми все інтегруємо в єдину систему. Тобто треба зараз почекати 1-2 місяці, поки накатаються графіки. Найближчими днями будуть підписані вже угоди між перевізниками і Дозором. Ці GPS-трекери будуть або придбані, або ті, що є, будуть перепрошити під ту нову мережу. І десь до кінця місяця ми вже очікуємо, до кінця січня, що в нас буде працювати програма вже єдина, де хмельничани можуть зайти на сайт або в мобільний додаток і побачити графіки, побачити рух всіх транспортних засобів. Але для того графіки ще треба накатати. Ми в кабінетах не зможемо прописати чіткі потрібні хмельничанам графіки. Це тільки можна вирішити тільки на досвіді, тільки на практиці. Поки на практиці ми не відпрацюємо 1-2 місяці графіки, звичайно, ми не зможемо повноцінно ввести цю систему GPS-навігації. Більше того, ми плануємо після того, як ми вже введемо систему, запрацюють додатки, відпрацюємо графіки, ми плануємо на зупинках, так само, як і на тролейбусних зупинках, розмістити графік руху автобусів, як це в кожній цивілізованій європейській країні на сьогоднішній день. Я сподіваюся, що ми будемо одним з перших міст в Україні, яке це реалізує. Олександр Семчишин, як перспективу до кінця наступного 2018 року, пообіцяв розумні зупинки, електронний квиток і тролейбуси без кондукторів. Щодо розумних зупинок, то в нас вже підписаний договір з ТОВ «Дозор» щодо встановлення 5 розумних зупинок. Це переважно буде центр міста. І ще додатково, крім цих 5 зупинок, ще на 5 зупинках, а можливо і більше кількості зупинок, електронне табло. Що стосується
електронного квитка, то в тролейбусі ми, в принципі, перший етап вже пройшли. Ми придбали валідатори, які зараз кондуктори ними користуються. До речі, збільшилася виручка, тому що вже не можна квиток передати з рук в руки. Вже є якийсь облік більш-менш нормальний платного пасажира. В подальшому ми плануємо ці валідатори поставити у водія, а в тролейбуси придбати вже такі валідатори, де б пасажир зайшов з карточкою, звичайно, з банківською карточкою і зміг оплатити проїзд. Зараз саме на цій концепції ми зараз працюємо з державними банками. Є пропозиції дуже цікаві від державних банків, і протягом року ми якби цю систему будемо поступово впроваджувати. Дякую вам велике, пане Андрій, пане Сергій, що ви сьогодні прийшли, розказали. Ми будемо чекати нових змін, якісних змін. І дякую нашим хмельничанам, телеглядачам. Давайте пам'ятати, що ми також беремо участь у тому, аби наша транспортна мережа була досконалою. А на сьогодні це все. До наступних зустрічей на телеканалі «Поділля Центр».